Один з найкращих в Україні притулків з порятунку тварин у Солонянському районі може закритись. Під час негоди дорогу туди просто розмиває. Щодня сюди привозять постраждалих і безхатніх чотирилапих, доставляють їжу та необхідні медикаменти. Та зараз вся ця роками налагоджена система порятунку під загрозою. Докладніше розкажуть наші журналісти. Вона досі дуже налякана, але виглядає у рази краще. Єва потрапила до притулку 2 тижні тому і зараз її посилено відгодовують. Адже вага такої собаки має бути під 100 кілограмів. Важила ж вона лише 40. Поліцейські ізъяли її у так називаємих хазяїв за жорстоке обращення з животних. Ми, звісно, не відказали прийняти животне. Вона була доставлена в клініку, взяти аналізи, і оказалось, що от це її стан тільки із-за недокорму. Щоб до такого собаку довести, вона, мабуть, кілька років питалась раз в тиждень, в кращому випадку. Таких історій спасіння та одужання в цьому притулку вистачає. На жаль, не всіх вдається поставити на ноги остаточно. Наприклад, цю собаку вони доглядають вже 2 роки. Кожного дня їй потрібно робити перев'язування. Это из-за натоптыша, из-за того, что она опирается на эту лапку. У нее сломанный таз был, сломаны лапы все. То есть она не ходит вообще задними ножками. Щодня молоді дівчата привозять до притулку їжу та необхідні медикаменти. Гроші збирають своїми силами через соцмережі. За 5 років роботи вони поставили на ноги не 1000 чотирилапих. Більше 2000 собак відправили за кордон до нових хазяїв. Ми зуміли наладити роботу так, що приют наш вважається в Україні один із кращих по ротації животних. Тому як за це час ми зуміли вже допомогти около 5000 собак. Тільки 2500 живуть в Європі, в сім'ях, спять на подушках, на кроватях. Тобто це ті бездомні дворняшки, які тут нікому не потрібні. Але існує одна важлива проблема. З настанням холодів дорогу до притулку просто розмиває. Жодна машина не може проїхати. Волонтери вже неодноразово застрягали в бруді та калюжах. Саме з цього місця починається жахливе бездоріжжя. Десятки волонтерів та небайдужих людей, попри своє бажання допомогти безхатнім тваринам, просто фізично не можуть подолати цей шлях. А до притулку ще добрих 2 кілометри пішки. Ми переконались в цьому на власному досвіді. Щодня волонтери переносять на собі десятки кілограмів корму і каші, а також самих поранених тварин. От по такій дорозі нам приходиться добиратися в приют практично щоденно. І от, як бачите, у нас тут собачка після клініки, вона ще сама ходити не може, тому що після операції, тому несемо в руках. Якщо проблему бездоріжжя не подолати, то одного дня тварини можуть залишитись без їжі, медикаментів та необхідних процедур. Розуміючи це, волонтери притулку звернулись до облдержадміністрації по допомогу. З'ясували, що так звана дорога знаходиться на балансі Солонянського району. Там зізнались, руки до цього ще не дійшли. Після об'єднання територіальних громад, після виборів 2015 року до нас приєдналось, до наших 6 населених пунктів приєдналось 12 населених пунктів, 3 сільських рад. На сьогодні ми маємо 18 населених пунктів. Звичайно, що фізично ми не могли їх, хоча в більшості ми були, і майже в усіх ми були населених пунктах, а Антонівки якось не дійшли руки. Отже, самої дороги на власні очі навіть не бачили. І давати обіцянок теж не стали. Проте бюджет на наступний рік вже майже весь розписали. Одна надія на небайдужу громадськість та волонтерів. Анастасія Блохіна, Денис Єлисаменко, новини 11 каналу.